О, треба то-то, тосі-босі. Оце такі справи, гайз, такі справи. Ну, нічого. Нічого страшного, все буде добре. Ой, 10 людей знову. Ну, розігналися ж до 36. Ну, змогли ж. Тільки не залишилось. Майже нікого, ну, то нічого. Бля, спина болить. Реально болить спина, що ж таке? Привіт, що там актив? Ну, я ж кажу, тільки що було до 36 людей піднялося. Я вже думала, що нормально буде і далі. Але, як бачиш, все поступово. Масаж бажаєш? Ні, бажаю лягти на своє чудове ліжко з афієнським матрацом для того, щоб мені зараз вирівняло спину. Я в буквізю стояла дуже довго. В магазині. Такое. Тепер треба лягти і полежати. Боже, яка жуйка біла на фоні моїх рижих зубів. Пісніць. Треба вже відбілювати. Ну і бажання в тебе. Та нормальне бажання впасти на чудове ліжечко, на свій матрасик для спинок, що болять. І лежати собі. Блін, до речі, я навіть не думала, що в мене 8-го буде вихідний. Але мені дали вихідний. Прикиньте. Я взагалі була шокована. Така стою, приходить повідомлення, що моє місто і ще одне місто 8-го вихідний, а ще одне місто 10-го вихідний. Думаю, ніхіра собі. Дай номер. Зараз номер карти піду візьму. Тобі приват чи моно? У мене ще пумп є. Який номер карти тебе влаштує? Деякі коментарі в цій лайв-трансляції відфільтровано. Сумно, бля, сумно. Це жорстко взагалі. Боже, як мені подобається, коли на дворі світло і вести стрім при денному світлі. Взагалі. Дуже-дуже подобається. Тобі такое, Ілон Маск? Жартую. Завжди було б так світло. От реально, завжди б так було. Я б взагалі кайфувала. Щастя було без меж. Давайте щось пишіть. Не цей, не мовчіть. Красиве. Дякую. Дякую, дякую. Аж підскакую. А як тебе звати? Скоріше, що серйозно, ви що ніки читати не вмієте? Пф.